Добрий день, вас вітає автомобільна програма «Мотор ТВ». Сьогодні у нашому випуску гучна подія, яка відбулася цього тижня. Усі подробиці про SIA 2012 прямо зараз. В 20-й міжнародна автомобільна виставка SIA 2012 відчинила свої двері для гостей та мешканців столиці. Цього разу в ювілейному автосалоні взяли участь представники з 13 країн. Під одним дахом виставкового центру можна було побачити велику кількість автомобільних новинок різних брендів. На стенді офіційного дистриб'ютора компанії Kia в Україні, компанії Falcon Auto, відбулися одразу дві прем'єри. Зустрічайте нові Kia Ceed і Kia Rio Hatchback! Відкривати їх допомагали і талісмани Євро-2012 Славек та Славко, оскільки Kia є офіційним партнером майбутньої європейської першості. Абсолютно новий Kia Ceed тепер довший та нижчий за свого попередника, що надає п'ятидверному хетчбеку динамічного спортивного стилю. Понад 100 годин випробувань в аеродинамічній трубі дозволили створити новий яскравий та стрімкий силует автомобіля. Мы вышли с достаточно, как на наш взгляд, интересной ценой на новую модель. В базовой комплектации цена Сіда стартует от $17 200. Справді, вже за 17 200 условних одиниць в базовій комплектації автомобіль оснащено кондиціонером, аудіосистемою з керуванням на кермі, підігрівом дзеркал та 6 подушками безпеки. В максимальній високій комплектації у розпорядженні власника Kia Ceed будуть двозонний клімат, підігрів керма та передніх сидінь, круїз-контроль, навігація та автоматичне вмикання фар. Лінійка силових агрегатів містить 2 бензинові двигуни обсягом 1,4 та 1,6 літри та дизельний двигун об'ємом 1,6 літри. Друга новинка – це Kia Rio в кузові хетчбек, покликаний підкорити серця тих автомобілістів, які вагалися з вибором при погляді на Rio Sedan. Вже в початковій комплектації автомобіль оснащено кондиціонером, бортовим комп'ютером, ABS та 2 фронтальними подушками безпеки. Автомобіль здається водночас компактним та містким. Обсяг багажного відсіку в нього трохи менший за 400 літрів. Мы надеемся, что тот темп роста, который есть по Rio Sedan, хэтчбэк поддержит и приумножит продажи этой модели. По итогу апреля Rio в рейтинге моделей занимает 3-е место. И если брать кумулятивный результат за 4 месяца по автомобильному рынку, Rio удерживает 5-е место. На стенді Opel відбулися презентації одразу 3 новинок. Новою пристрастю активних драйверів, безумовно, стане Opel Astra GTC. Это абсолютно новый автомобиль, который разработан специально для динамичной езды, имеет много нововведений, которые позволяют ощутить все удовольствие от вождения автомобиля. Для компактного спортивного 5-місного автомобіля інженери Opel розробили спеціальну платформу. На автомобіль встановлено спортивні стійки з покращеними характеристиками попереду, а задня вісь оснащена напівзалежною балкою з ексклюзивним механізмом UATA від Opel. Шасі Astra GTC спеціально спроєктовано для роботи з інтелектуальною системою адаптивного контролю підвіски, що дозволяє обирати один з 3 режимів шасі та змінювати поведінку автомобіля одним натисканням кнопки. Він має як комфортний режим вождення, так і спортивний. Для Astra GTC пропонується 5 бензинових двигунів та 1 дизельний агрегат. Система старт-стоп входить до стандартної комплектації автомобіля як із атмосферним, так і з турбованим двигуном обсягом 1,4 літри. Потужність турбомоторів складає 120 та 140 кінських сил. Новий універсальний Opel Combo пропонується в різноманітних варіантах, залежно від цілей та завдань автовласника. Одне із преимуществ цього автомобіля – те, що він може поставлятися як в пасажирській, так і в грузовій версії. Причому ще є різні варіанти як по висоті кабіни, так і по її длині. Тобто, фактично, це 6 різних комплектацій, які можуть бути в варіаціях кузова автомобіля. Автомобиль имеет хорошие показатели по экономичности, по грузоподъемности. По сути, грузоподъемность автомобиля увеличилась в 1,5 раза по сравнению с предшественником. Автомобиль стартует от цены 13 тысяч евро, что, в принципе, очень хорошая цена для автомобилей такого класса. Преміальний лаунж на колесах Opel Zafira Tourer встановлює нові стандарти універсальності та функціональності.
Візитною карткою новинки стали широкі можливості трансформації салону. В п'ятимісній конфігурації автомобіль має багажний відсік об'ємом 71 літр, що на 65 літрів більше, ніж у попередника. Автомобіль має також масу нових інноваційних рішень в плані дизайну, в плані силових агрегатів. Ну, і ми сподіваємося, що цей автомобіль також зможе завоювати серця багатьох українських потребителів. Компанія Renault в Україні на своїй експозиції представила весь модельний ряд французького бренду на чолі з новинками цього року. Зовнішність Renault Megane Coupe Collection 2012 трохи змінилась завдяки денним світлодіодним фарам, хромованим вставкам на бампері, а також повністю оновленій лінійці дисків. В салоні з'явились нові варіанти оздоблення сидінь, зокрема спеціальна комбінована оббивка «Алькантара». Megane коллекция 2014 года имеет все, чтобы завоевать новых клиентов, чтобы понравиться любому требовательному покупателю. В нашій країні автомобіль буде представлено в двох комплектаціях з двома бензиновими двигунами об'ємом 1,6 літрів потужністю 110 кінських сил та дволітровим двигуном, що має 143 сили. Вартість автомобіля почнеться від 188 тисяч гривень. Ще одна новинка – Scenic Collection 2012. Зовнішність Мінавену стала більш сучасною завдяки оновленому дизайну. Світлодіодні денні фари, чорні блискучі елементи декору салону, хромовані вставки підвищують статус автомобіля. Scenic оснащено TFT-дисплеєм з новими функціональними можливостями, а також системою курсової стійкості з функцією допомоги під час руху на підйомі. Коштувати такий автомобіль буде трохи більше 180 тисяч гривень. Старт новинок продажів заплановано на червень, а сьогодні впевнено можна говорити про комерційний успіх продажів інших моделей Renault. Мы делаем большую ставку на Sandero Stepway. Это та версия отдельная, которую мы запустили в августе прошлого года. И, к сожалению, до сих пор у нас на этот автомобиль очередь. Не меншою популярністю у наших автомобілістів користується скандально доступний Renault Duster. Это тот автомобиль, который соответствует как ценовым ожиданиям, так и возможностям самого автомобиля. У конкурентов сложно найти автомобиль с подобным соотношением цена-возможности-качество. Дві новинки прикрасили виставкову експозицію «Шевроле». «Шевроле Авео» нового покоління було представлено у двох кузовах – седан та хетчбек. Автомобіль виробляють на заводі в Кореї. Головні особливості новинки – це стильний дизайн інтер'єра та екстер'єра з унікальними здвоєними фарами головного світла. Автомобиль имеет в базовой комплектации 6 подушек безопасности. Автомобиль получил 5 звезд Евро НКАП и официально признан самым безопасным автомобилем в сегменте. Мінімальна вартість автомобіля в кузові седан складає трохи більше за 128 тисяч гривень. Автомобілі на український ринок будуть поставлятися з двигателем 1,6. Також, можливо, в перспективі ми будемо поставляти дизельну версію цього автомобіля з двигателем 1,7. Друга новинка – це автомобіль із 50-річною історією. «Шевроле Малібу 8-го покоління» та перша версія «Малібу», яка продаватиметься в Європі. Комплектується двигателями 2,4 і 3 літра. Кстати, трьохлітровий двигатель має мощність 260 лошадиних сил, що, в принципі, дуже добре за ті гроші, які він стоїть. Створюючи новий «Малібу», інженери приділили особливу увагу аеродинаміці автомобіля та шумоізоляції. Всередині панує атмосфера елегантного та вишуканого комфорту. Ціна на автомобіль «Шевроле Малібу» буде стартувати від відмітки 208 тисяч гривень, що, в принципі, є дуже хорошою ціною в даному сегменті автомобілів. У модельному ряді «Чері» – суттєве оновлення. Одразу кілька новинок представила на своєму стенді компанія CA Automotive – офіційний дистриб'ютор автомобілів «Чері» в Україні, структурний підрозділ «Укравто». Популярний кросовер «Чері Тіго» отримав нове обличчя. Основна новинка, яку ми сьогодні представляємо, – це обновлена «Чері Тіго». Автомобиль стал надежнее, комфортнее и безопаснее. Цена 135 тысяч гривен. На сегодняшний день это лучшее предложение, которое может быть в этом сегменте. Під капотом кросовера стоїть бензиновий двигун об'ємом 1,8 літри та потужністю 132 кінські сили, який працює у парі з п'ятиступеневою механікою.
Также мы планируем ближе к осени показать новый обновленный Тига в версии с автоматической коробкой передач и с новым двигателем, который будет экономичнее и, в общем-то, продуктивнее. Он будет мощнее, там будет 150 лошадиных сил, при этом объем будет снижен. Объем двигателя будет 1,6 литра. Оновлення торкнулося популярної в Україні моделі Cherry AMOLED New. AMOLED пропонує традиційно широкий набір опцій. Його оснащено двигуном об'ємом 1,5 літри потужністю 109 кінських сил. Продажа нового AMOLED, обновленого, планується на початок июля місяця цього року. Зовнішність седан Cherry E5 стала цікавішою завдяки новій решітці радіатора, новій формі фар, головного світла та іншим вдосконаленням. Рестайлінгова модель надійде у продаж уже в липні. Уже в червні українські автомобілісти зможуть стати власниками оригінального та компактного Cherry Beat з автоматичною коробкою передач. Її головна перевага така ж, як і з механічною трансмісією – витрата палива. Багатофункціональний автомобіль має високий кліренс кросовера, мінівенську трансформацію салону, економічний двигун об'ємом 1,3 літри потужністю 84 кінські сили, який споживає всього 5 літрів бензину на 100 кілометрів пробігу. Також стенд Cherry прикрашав стильний хетчбек Cherry M11, який уже став бестселером. Автомобіль має оригінальний дизайн, багате оснащення салону, а також економічний двигун нового покоління об'ємом 1,6 літри. Крім презентації автомобільних новинок, справжнім сюрпризом для відвідувачів стенду Cherry став розіграш подарункового сертифікату від туристичної компанії Daria Tour. Більше того, серед перших 200 покупців нового Cherry Tiggo буде розіграно 3 путівки на двох до країни-переможця Євро-2012. Модельний ряд, який представлено ще одним китайським брендом BYD, поповнився двома новинками. Вперше українські автомобілісти змогли побачити BYD G6. Седан оснащено 1,5-літровим турбодвигуном потужністю 154 кінські сили. Великий седан E-класу, длина його більше 4 метрів 80 сантиметрів, комфортний, надіжний. Имеет 5 звезд по классификации China NCAP. Особливою увагою користувалась новинка BYD E6, яку оснащено електродвигуном, що видає 121 кінську силу. Новинка E6 – это уникальный автомобиль в мире, серийный автомобиль электрический, большой кроссовер с пробегом более 300 км на одном заряде. Автомобиль динамичный, менее 12 секунд до 100 разгон, и имеется также опция экспресс-зарядки в течение 15 минут. У звичайному режимі відновити заряд батарей від побутової розетки можна за 6 годин. Великий запас ходу та здатність швидко відновлювати заряд батарей вже оцінили таксисти Китаю, де працює понад 800 автомобілів BYD E6. 100 км пробега на такому автомобілі по стоїмості електроенергії в Україні на сьогодні стоїть 7 гривень 85 копійок. На стенді «Укравтовазу» було представлено весь модельний ряд автомобілів російського виробництва. Центральне місце в експозиції займала новинка «АвтоВАЗа» «Лада Гранта», яку тільки в лютому цього року було презентовано в Україні. Ми стартанули з продажами офіційно 10 мая після праздників. Можу сказати, що за вот этот небольшой промежуток времени ми продали где-то, не буду точно цифру назвати, що вона колеблется, около 90 автомобілів. То есть, в принципі, считаю результат неплохой, но ещё рано говорить о том, как воспринимает украинский рынок этот автомобиль. З появи першого ескізу нового дітища АвтоВАЗу минуло 3 роки. Тож Лада Гранта стала найбільш обговорюваною моделлю. Действительно, автомобиль был на слуху, действительно им интересовались. Тем более мы делали предварительную запись через свой сайт. Мы стартанули с 69 990 гривен. Это базовый автомобиль. До конструктивних відмінностей Гранти можна віднести модернізовану передню та задню підвіски, покращене рульове керування та лінійку силових агрегатів, яка складається з трьох різних двигунів об'ємом 1,6 літри та потужністю 84, 87 та 98 кінських сил.
Багатофункціональний сучасний передньопривідний автомобіль економ-класу має добре співвідношення ціни, якості, місткості та оснащення. Може, саме через це попит на «Ладу Гранту» перевищує пропозицію. Мы стараемся максимально полностью удовлетворять запросы как российских потребителей, так и украинских. Но, к сожалению, автомобилей не всегда сразу на всех хватает. Рівно через місяць бойову спортивну версію «Лада Гранта» можна буде побачити на треку спортивного комплексу «Чайка». В следующем месяце, 23-24 числа, мы привозим с «АвтоВАЗа» кубок «Лада Гранта», который будет проходить на «Чайке». Поэтому приглашаем заранее на это событие. Действительно, будет очень интересно. Это один из заездов, один из кубков, которые проходят как в России, так и за рубежом. На цьогорічному автосалоні «Сія» була представлена програма придбання автомобілів у групах «Автотак» нового покоління. Програму, яку розробила та запропонувала автолюбителям компанія «Автопросто», не тільки зберегла доступність та вигідність попередниць, але й доповнилась новими перевагами. Перша і головна з них – значно скоротився строк очікування автомобіля останнім з учасників програми. В первую очередь, преимущество нашей программы – это то, что клиенты имеют возможность оплачивать стоимость автомобиля небольшими ежемесячными взносами в течение определенного времени. На сегодняшний день это 5 лет, но максимальный срок получения автомобиля – 24 месяца. Нагадаємо, «Автотак» – це програма придбання автомобілів у групах. Тобто з бажаючих стати власником нового автомобіля створюють групи. Їх учасники оплачують щомісячні внески, за рахунок яких автомобілі купуються у виробників або їх представників і розподіляються серед учасників. Учасник групи отримує автомобіль у власність і продовжує оплачувати внески до повного погашення його вартості. Відмінність нової програми в тому, що всі учасники групи, які не мають заборгованості за внесками, одержать право на отримання автомобіля протягом 24 місяців з дати початку функціонування групи. Автомобили участники начинают получать уже с первого ежемесячного распределения, то есть с первого месяца пребывания в группе. Автомобиль получает тот участник, который оплатил наибольшее количество авансовых взносов. И также человек может не оплачивать эти взносы, а предложить к оплате. И только в том случае, если его предложение в группе максимальное, он оплачивает эти взносы и получает автомобиль. Таким образом, этот механизм работает вплоть до 23 месяца. На 12 месяц каждый участник, который оплатил 30 полных взносов, все эти участники тоже автоматически уже получают автомобили. А на 24 месяц получают абсолютно все участники, которые выполнили свои условия по договору и оплачивали всего лишь один ежемесячный обязательный платеж. Вибір моделі автомобіля, що можна придбати за новою програмою «Автотак», залишається широким. Мы работаем со всем модельным рядом Запорожского автомобильного завода. И определенный модельный ряд импортированных автомобилей корпорации «Украфта». За даними корпорації «Укравто», у 2009-2012 роках доля продажу автомобілів «Chery QQ» через придбання в групах становила 10%, «Chery AMOLED» – 11,5%. Зі стартом нової програми компанія «Автопросто» продовжить адмініструвати групи, що були створені раніше, і видавати автомобілі її учасникам. Усі майбутні учасники програми «Автотак» будуть отримувати автомобіль максимум протягом 2 років з дати початку функціонування групи. На жаль, сьогодні залишилося багато цікавого, що ми побачили у виставковому центрі. Тому не прогавте нашу програму наступного тижня. До зустрічі!